I'm sorry. You're safe now. It's okay. My boy. Forgive me, Lenny. My money. Your money?! Come on. Let's go. It's over. Dear 47, if you read this letter, I am most likely dead. You will have shot me for a traitor, and Travis will have won. Do not let him have the girl as well. Travis's division was conducting genetic experiments without the agency's knowledge, and Victoria was their crowning achievement. Give her the choice you never had. Protect Victoria and kill Benjamin Travis. Так. Фінал. Скоріше за все. Good luck. Hitman Absolution. All civilians have been escorted from the premises. We have the place to ourselves. Travis. Is the line secure? Треба довести справу до кінця і розібратися з агентством. Very well. Proceed with the exhumation. Honestly, I don't know what you expect to find. Our investigation was thorough. Diana Burnwood died that day. We have the police and autopsy reports. Так, заберемо вазу. What more do you want? We've underestimated 47 more than once. No, I don't buy it. Тихо. More than capable of faking her own death. She could outsmart you in a heartbeat. Так, треба перебратися через ту всю охорону. А їх тут до хрена. І так, щоб мене не побачили. Блін. Тихо. Не пали мене. Хоч би мене не спалили. Ой, мене спалили. Спалили мене. Спалили, бля. Ну що зробиш, треба здихати і тоді. І тоді наново перепройти. Да, непросто це буде зробити. Дуже непросто. Так, в мене є снайперська гвинтівка, але я не хочу нею користуватися. Хочу по красоті пройти. Ну, зліва, по-моєму, буде дуже тяжко пройти, хочеш, не хочеш, але це буде дуже тяжко зробити. Будемо по правій стороні рухатися. Так, не палимося. Не палимося. Так, кудись він іде. Ну, треба подивитися, що вони будуть робити, щоб розібратися з тим всім.
Не бачить він мене? Там той хер все палить. Там той хер все палить, такс. Такс, відволік тих додіків. Може, може вдасться тут якось пройти. Такс, ну по-моєму... По-моєму, рухаюся правильно. Такс. Бля, отут буде тяжко. Такс, такс, такс. Це що за яма? Такс. По-моєму, оцих треба буде пройти. Зараз я подивлюся, як вони рухаються. Щоб зрозуміти, що, як і куди. Такс. Тут той палить. Той би знизу десь пішов, то би було простіше. Бля, спалили. Hey, ой, блін, петушина. Так, тут немає ніякого чекпоінта. Я поняв, тут, короче. Тут, короче, місія буде це, ясно, ну. Треба, короче, валити одного чувака, та і все. Бо то, блін, буде геморой, не геморой, інакше я не скажу. А ти б міг якось то безпалівніше робити, ні? Давай його вище затащим. Бо я не хочу тут два роки це проходити. Так, сховаємо зброю, не треба нею світити, заберемо вазу. Так. Так, не треба, не треба мене палити. Інстинкту в мене мало. Дуже. Where have I seen him before? А, все, інстинкту вже взагалі немає. Як треба рухатися, щоб мене тут, а не цей. Ну, якось повезло. Інстинкту немає, але якось повезло. Так, рухаємося далі. Management already suspects we lied about the Hope operation.
And when they hear you pulling these kinds of resources to close down a cemetery, they're going to start demanding answers. Так, нам треба ліквідувати помічницю. Помічницю головного чувака в агентстві. I'm not going down because you're obsessed with a dead woman. Management will believe what I tell them to believe. You wanted to play in the big leagues. Well, this is your chance. Get it done or start writing up your own epitaph. SAS and SOD types to take over. Так, інстинкт у мене. Call themselves the Praetorians after the Roman Emperor's personal guard. Best in the world, apparently. Ти поки втикає, можна, можна пройти. Так, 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 не пали мене. Stop that! Stand up! Диви, палить мене. Диви, далі за мною палить. А ці теж будуть палити мене чи ні? You ever seen a hyena stalking a wounded animal? Jade knows Travis is slipping. Thanks. The way I see it, she's just waiting to give him that one final push. Замаскувався я під цього. Someone is buried in here. The question, of course, I'll link up with you guys further up. Keep me notified and speed it up. Так стой, хрен мене палить. Hey, nice gun. Так, по-моєму, можна. По-моєму, можна тут її якось укакошити. Як вона буде йти. Щоб, на... щоб її завалило. Цю, цю мадам. Так, куди вона ще йде? Just go on through. What's the hold up, Jade? Crane malfunction. It'll be up and running in a minute. Кран зламався. I'm setting up base on the hill. Report back when you have the body. My guards are instructed to open fire on anyone who approaches. 47 knows better than to make an appearance. And what am I, bait? Asshole. Так, тут ще один учений кудись пішов. Та вона поки що там. А ну? Є в мене час перевірити, що там з тою фігньою? Чи немає? Блін, вона якраз там, а я... Вона якраз тут. Ну давай. Доктор, a word, please. Блять, тут всі палять. І той хер палить. І тут той. Ну це ж це напряжно пройти. All's clear on our end. Короче, треба буде тута якось її. Travis wants a complete DNA analysis of the body. Don't forget, Burnwood was part of this division for years. Whatever we are capable of, she is as well. I expect the results by tomorrow. Треба буде почекати ще.
Так, не треба мене палити. Куди там мадам іде? The big guns are here. Ага. Великі-великі пушки тут, а да? Що ти, подружання? Треба було по цій фігні шманити. Бля, взяли мене, спалили. Be advised, targets in disguise. Fire! I'm under fire. Repeatedly shooting at us. Короче, хай мене завалить, треба перепройти. Це, напевно, по цій херні треба шмальнути, да? А по чому ж тоді тут треба, блін? Може, вибухівку треба знайти, треба треба попробувати по-інакшому. Management already suspects we lied about the Hope operation. And when they hear you pooled these kind of resources to close down a cemetery, they're gonna start demanding answers. The real reason Burnwood went rogue, your little science project, everything could get exposed. I'm not going down because you're obsessed with a dead woman. I will believe what I tell him. Перший раз пройти. You wanted to play in the big leagues. Well, this is your chance. Get it done or start writing up your own epitaph. Possible intruder. Sweeping area. Боже, оце повезло на останньому цьому. Це просто повезло на останньому тому, що мене він прям під ногами не спалив. What's going on with that Jade chick? A couple months ago she wouldn't even make eye contact, and now all of a sudden she's handing out orders. Who are you? You ever seen a hyena stalking a wounded animal? Command, spotted the target! Changing disguises! Trust no one! Repeat, trust no one! Take him out! Situation. Ясно все. Треба забрати в них вибухівку в цих хвилин. Треба забрати в них вибухівку. Що він мене спалив, блін? And when they hear you pooled these kind of resources to close down a cemetery, they're gonna start demanding answers. The real reason Burnwood went rogue, your little science project, everything could get exposed. I'm not going down because you're obsessed with the dead woman. Command, we might have a situation. Management we'll check the perimeter. Management will believe what I tell them to believe. You wanted to play in the big Anyone league. There? Well, this is your Answer. Chance. Tell you the truth, get it done or start writing up your own epitaph. Travis is just a walking, breathing bullseye. What's going on with that Jade chick? A couple months ago, she wouldn't even make eye contact, and now all of a sudden she's handing out orders. Так, треба буде ще цього чувака відволікти. Command, I think we got equipment falling apart. This is unacceptable. When did you say the techs are coming? Not a playground. О, все. Хорош, так, тепер оцю штучку треба забрати. Текст. Пу-фу-фу, чуть не спалився з бімбою. Чуть з бімбою не спалився. Так, тепер треба бімбу закласти в один із проходів. Так, поки вона десь там далеко. All clear.
Checking out some noises. Stand by. Такс. Ховаємо цю херню. Хай той хер іде перевірить, потім може він свалить і її тоді бабах. Та й все. Та давай свалюй вже звітом. Блін, який же ж душніла, сидить і сидить. Ну це просто жестяк. Це просто жестяк. Я от через того мудака не підірвав ту дамочку. What's the hold up, Jade? Crane malfunction. It'll be up and running in a minute. See that it does. Тут ще є вибухівка. Буду надіятися на тамту, ще треба одне коло почекати. Треба дочекатися, зараз буде вона ще зробить коло і тоді її... Тоді її укокошим. І тоді її укакошим. We just came from there. Nothing to report. Дай закурити. Не дає. Ой-ой, так, тут ще один іде. Науковий співробітник. Doctor, a word, please. Що ти хочеш? Що ти хочеш, подружання? Travis wants to come. Так, тут є вибухівка. Зараз вона буде сюди йти і підірвемо її по красоті просто. Цю подружаню. От і все. От і все. Помічницю того чувака головного ми ліквідували. Лишився самий головний. Лишився самий головний. Travis to Praetorians. We are on high alert. Close ranks and shoot anyone who approaches. Really are the best. This is the time to prove it. Так, тут у нас спецназ зі спецназу. Дуже жорсткі чуваки по нашу голову вийшли, і треба їх. Треба їх ліквідувати. По одному.
Так треба по Шуріку. Щоб нас там чувак не спалив. Одного ми спецназівця ліквідували. Давай, віддихни собі тут. Ти поки віддихни, а потім в 3 часа начнем. По новий. Такс. No. Так, мінус другий, лишився ще останній. Останній пацанчик у нас. Так, відійди до свого кінтюрика, віддихни поки. Троє, це вже толпа, я поняв, так. Тепер нам треба добратися до того пацанчика. Бля! Ну як то так? Ну як то так, блін? Фу ти! Тфу-ти-ну-ти називається. Travis to Praetorian. We are on high alert. Close ranks and shoot anyone who approaches. If you really are the best, this is the time to prove it. Так лоханувся, просто епічно. Ну, треба по стратегії тій, що попереднього разу рухатися. Ну, там я лоханувся, звісно, да. Джек Аегіс. Як? Ніхера собі. Ото він мене спалив. Ну ладно. Ото він мене спалив. Ото він мене спалив, блін. Да. Travis to Praetorian. We are on high alert. Close ranks and shoot anyone who approaches. If you really are the best, this is the time to prove it. Ну що, треба знов чекати. Лоханувся я. Останніх три чувака, блін, і самих геморройних. Так, поїхали. Та це жестяк. Ну це не серйозно, блін. Це просто не серйозно, як він мене спалив, я не уявляю, блін. Travis to Praetorians.
Jackson, shoot anyone who approaches. If you really are the best, this is the time to prove it. Не розумію, як він мене спалив. А якщо я тут попробую вилізти? Так, будемо чекати, коли той хер справа піде кудись. Один. Мінус один. Мінус один. Такс. Ні, та це теж щось якась херня. Як він мене спалив, блін? Або його треба було на розвороті ловити тоді. Скоріше всього, що на розвороті. Ну нічого, прийдеться помахатися з тою місією. Travis to Praetorians. We are on high alert. Close ranks and shoot anyone who approaches. Прийдеться помахатися. От так от. Та давай скоріше тащи того мудня. Такс, є. Тепер другого. Пора. Так, ну він зараз прочекає і тоді його... От так от, по красоті. Просто по красоті. Керрі з скатом ліквідірован. Yeah.
Віддих. Нормально він так приліг. Нормально він собі так приліг. Так, тут у нас. Треба подивитися, куди оцей от чувачок ходить. Лишився останній претаріанець, і тоді розправимося з головою агентства. Джон Хоплон. Ага, ну він там недовго стоїть. Та як ти, блін? Окей, без питань. Я, блін, напряжуся, але я тебе задушу. Я тобі серйозно кажу, пес. Я тебе задушу, хер з тобою. Давай, я піду взірвуся. Але я його задушу. Це, блін, справа принципу просто. Того паскуду задушити третього. Це просто принцип задушити цього паскуду. Джек Аєгіс. Один. Мінус один. Так, чекаємо тепер наступного. Наступного цього. От він іде. Мінус два. Давай, віддихни зі своїм другом. Так, залишився третій штрих.
Так, спробуй. Чуть я не попався, між іншим. Блін, цей третій такий геморройний. Ну нічого, нічого. Where did that come from? Whoever it is, stop throwing things. I'm armed. Вот, вот и все. Ще піду сховаю його, щоб більше очок дало. Давай, віддихай. Ну і все. Лишився головний ворог. Ясно, треба. Треба підірвати двері. Ну і все, це фінал, друзі, Hitman Absolution. You never did get it, did you, you big ball fuck? Ти так і нічого не поняв, грьобаний лисий ублюдок. She was made to be a killer, just like you. Tell me, did you kill her? Diana. Is she really dead?
Ye will never know. От і кінець. Victoria. Diana. Do what you have to do. Виявляється, він насправді не вбив цю Даяну. Так, ну дало нагороду тінь. Це прикольно. Продовжити. Так, що у нас далі? Ага. Чекай. Who are you? О! You really want to know? Птаха живий. Cuz I can help you find them. For price, of course. Та ти, барига, все за гроші не береш. Все, друзі, це кінець Hitman Absolution.